Ось і проминув останній місяць зими, який залишив тільки спогади про тріскучі морози, біле сніжне покривало, катки та шум від радісних відгуків дітвори. Дні взимку дуже короткі, але це не заважає нам вповно насолодитись красою, реалізувати задумане та спланувати подальшу роботу управління спорту та молодіжної політики. Лютий місяць ми розпочали з фізкультурно-оздоровчих естафет на спортивному майданчику по вулиці Армійська, де була дуже весела та радісна атмосфера. До нас прийшло багато діток, які з задоволенням прийняли участь та черговий раз довели, що взимку теж можна весело провести час на вулиці. Таку ж саму зустріч з дітками ми організували в середині місяця на спортивному майданчику Черемушки. Цей ряд заходів отримав назву «Спортивна зима». Його ми проводимо кожен рік, і він уже став традицією для нашого центру. Але природа непередбачувана, її настрій може зіпсуватись, і тоді перед очима малюються образи нових зимових пейзажів. Саме в такі часи ми радимо залишатися вдома, але ні в якому разі не забувати про спортивне життя і підтримувати свій стан у відмінній формі. На рахунок цього нашим центром був запущений челендж «Зміцнення імунітету», де всі бажаючі ділилися своїми знаннями і вміннями. Це дуже цікавий та корисний челендж, а саме сприятливий для оздоровлення та надання мешканцям нашого міста нових знань у цій сфері. На цьому ми не зупинились, і напередодні найромантичнішого свята до Дня закоханих був розпочатий ще один челендж. Такі види заохочувань є чимось легким і новим в нашій практиці. А ще важливіше те, що ми таким чином знаходимо відгуки в ваших серцях і отримуємо зворотній зв'язок. Минулий місяць став знаковим для нас ще й тому, що був розпочатий відкритий турнір з волейболу «Кубок міського голови 2021 року серед дорослих команд». Волейбол – це дуже динамічна і жорстка гра. Вона проходить на дуже високій швидкості, вимагає повної самовіддачі. У волейболі цікаво бути не тільки гравцем, але й вболівальником. Волейбол – це праця, азарт, гіркота поразок і радість перемог. Саме такі емоції ми переживали у спортзалі у СМП район цукрового заводу. Весь спектр почуттів ми спостерігали не тільки у учасників, а й болівальників. Турнір ще не закінчився, тому далі буде ще цікавіше і будуть визначені переможці. За результатами подій слідкуйте на наших сторінках Facebook та Instagram. На цьому знакові події в роботі центру «Спорт для всіх» не закінчились, а навпаки тільки набирають обороти і стають більш масштабними. Так ось, 27 лютого стартувала спартакіада 2021 року Подільської міської територіальної громади серед команд, підприємств, організацій та силових структур, яка включає 7 видів спорту, такі як теніс, шахи, шахмати, кросфіт, дартс, міні-футбол, волейбол. Прослухавши привітання заступника Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Людмилу Іванівну Задорожну, начальника управління спорту та молодіжної політики Подільської міської ради В'ячеслава Валерійовича Конюхова та виступу вихованців студії танцю «Грація», були розпочаті змагання з тенісу. Попереду ще багато турів та змагань, поразок та перемог, які перенесуть нас, мов лавина, швидко, без питань та попереджень, у нову пору року весна. На цьому наш звіт за лютий 2021 року дійшов кінця. Я хочу побажати, щоб усі птахи надії повернулись до кожного з вас та разом зі снігом розтопив серця людей. Весна – то пора закохуватись та дарувати квіти. Мабуть, тому їх так багато навкруги. Щиро бажаю всім, будьте здорові і будьте з центром «Спорт для всіх».Від імені комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» я хочу донести до вашої уваги інформацію щодо спортивних заходів, які були проведені у лютому місяці 2021 року. По-перше, хочу відмітити легкоатлетів нашого міста, які за останній місяць, незважаючи на несприятливі погодні умови та всі труднощі, пов'язані з карантином, встигли взяти участь у змаганнях чемпіонатів Одеської області та чемпіонатів України. З 6 по 7 лютого вихованці КДЮСШ «Локомотив» взяли участь у чемпіонаті України з легкої атлетики
серед юнаків 2004-2005 років народження, який відбувався у місті Суми. Спортсмени з міста Подільськ зайняли загальнокомандне 15-те місце. 19 лютого наші легкоатлети вже молодшого віку 2008-2009 року народження у місті Одеса прийняли участь у чемпіонаті Одеської області з легкоатлетичного двоборства у приміщенні. Вихованцям спортивної школи нашого міста не було рівних на манежі. 5 спортсменів, а саме Гребенюк Олександра, Волкова Єва, Нападовський Тимофій, Колесник Віталій та Ковтун Яна в своїй дисципліні зайняли заслужене перше місце. А троє легкоатлетів посіли призові місця. Тренери та керівництво КДЮСШ «Локомотив» дуже пишаються своїми спортсменами. 24 лютого також у місті Одеса пройшов чемпіонат Одеської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2010 року народження та молодші. Спортсмени нашого міста вибороли для своєї команди 3 почесних призових міста. А з 26 по 27 лютого в столиці відбувся чемпіонат України серед юнаків 2006-2008 років народження. Легкоатлети спритно та з запалом виборювали перемогу для своєї команди. За підсумками чемпіонату, місто Подільськ зайняло загальнокомандне 7-ме місце по Україні. У лютому місяці відзначились своїми спортивними досягненнями не тільки легкоатлети, а й футболісти. Хочу зауважити, що в нашому місті футбол є найпопулярнішим та й наймасовішим видом спорту. Тому ще в січні місяці було покладено початок змагань з першості міста з футболу серед юнаків та дорослих. На даний момент, після 5-го туру змагань, спортсмени нашої спортивної школи займають 5-те та 6-те місце в турнірній таблиці. В березні, а саме 13.03.2021 року, відбудеться останній тур змагань, в якому визначаться переможці та призери турніру. 3 та 4 лютого вихованці КДЮСШ «Локомотив» відвідали місто Одеса, де пройшов міжобласний дитячий турнір з футзалу серед юнаків 2006-2007 років народження. В турнірі взяли участь 8 команд. Футболісти нашої школи в запеклій боротьбі посіли 3-те місце. 16 лютого в місті Кодома пройшов чемпіонат Одеської області з футзалу серед юнаків 2007-2008 років народження, де наша команда «Локомотив» зайняла 3-те місце. А 17 лютого юнаки вже 2005-2006 років народження зайняли 2-ге місце. 28 лютого в місті Подільськ відбулася матчева зустріч з футзалу між командами ДЮСШ «Локомотив» та ДЮСШ міста Ананів між юнаками різних вікових категорій. У впертих та цікавих іграх юнаки проявили характер та високі результати. Подільчани вибороли 3 перемоги та стали лідерами матчевого спарінгу. Хочеться окремо виділити збірну команду вихованців ДЮСШ «Локомотив» та ФК «Фаворит», які 26 лютого взяли участь у чемпіонаті міста Києва. Це ще дуже юні футболісти 2011 року народження, але їх вміння володіти м'ячем говорить саме за себе. На чемпіонаті команда показала себе з найкращої сторони. Ігри були дуже запеклими та цікавими. Підбиваючи підсумки чемпіонату, наша команда зайняла 2-ге місце. Ми сподіваємося, що всі перемоги наших футболістів спортивної школи «Локомотив» стануть додатковим стимулом для багатьох хлопчиків нашого міста, які мають бажання займатися цим видом спорту. Далі
хочеться сказати декілька слів про секцію волейболу міста Подільськ. Вже не вперше в нашому місті проходять змагання відкритого кубку міського голови з волейболу серед аматорських команд юнаків та дорослих. Про це більш детальніше розповість вам Анна, а я тільки хочу відмітити, що вихованці КДЮСШ «Локомотив» також приймають участь у цих змаганнях. Попереду ще два тури змагань, але на даному етапі лідирують саме наші спортсмени. Також хочеться виділити міжрайонний турнір з волейболу серед дорослих та юніорів, який проходив 6 лютого в СМТ «Окна». В турнірі брали участь 4 команди з міста Подільськ, міста Кодима та СМТ «Окна», які зіграли 5 ігор. Наша команда КДЮСШ «Локомотив» вибрала заслужене перше місце. Лютий місяць відзначився і різноманітними змаганнями з боксу. 6 лютого в нашому місті в спортивному залі номер 2 будинку культури відбувся відкритий чемпіонат міста Подільська з боксу серед юнаків та юніорів за участю команд міста Одеси, міста Ізмаїл та міста Арциз. В чемпіонаті прийняли участь більш ніж 50 учасників. Всі чемпіони були нагороджені почесними грамотами та медалями. З 24 по 27 лютого боксери спортивної школи «Локомотив» були в місті Одеса, де відбувався чемпіонат Одеської області з боксу серед юніорів 2005-2006 років народження, які мають кваліфікацію не нижче другого юнацького розряду. Змагання проводилися згідно діючих правил АІБА з відбуттям спортсменів після першої поразки. Вихованці КДЮСШ «Локомотив» посіли призові місця. Максимов Артем – перше місце, Іскра Ілля – третє місце. І наостанок декілька слів про проведену роботу КДЮСШ «Локомотив» відділення греко-римської боротьби. 19-21 числа минулого місяця наші борці відвідали місто Миколаїв, де відбувся зональний чемпіонат України Південного регіону з греко-римської боротьби серед кадетів-юніорів 2004-2005 років народження та серед молодших юнаків 2006-2007-2008 років народження. Додому спортсмени повернулися з перемогою. Пустовойченко Олександр 2008 року народження посів третє місце, з чим ми його сердечно вітаємо. На цій гарній ноті я буду завершувати свій звіт про діяльність спортивної школи «Локомотив» за лютий місяць 2021 року. Хочеться побажати нашим вихованцям ще більше перемог, запалу та сил, щоб рідне місто не переставало вболювати та пишатися нашими спортсменами. А юнакам, які ще не є вихованцями нашої дитячої спортивної школи «Локомотив», хочу сказати, що наші двері завжди відкриті. Наші тренери з радістю навчать вас любити спорт.